Любі мої малята, зручно вмощуйтесь і розкажу я вам казочку. Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, щось сказати не можна, то Змій її і полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою з Дніпра, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне, то він їх, а йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати, і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, тільки один голубок вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. От так і так, каже, у вас тату в Києві є чоловік, наймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене бідно з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, прямо на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманув до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише Так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є князю, живе над Дніпром. А як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались, дивляться аж сидить сам кожум'яка долі, до них спиною і мене руками дванадцять кош, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців! Кахи, кожум'яка жахнувсь, а дванадцять кош тільки трісь. Обернувсь до них, а вони йому в пояс. От так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки, шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті, мовчить, та й сопе, наче не йому й кажуть, так розібрало його за ті кожі. Далі схаменусь князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, той сам кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: Ну, для вас я вже зроблю. Пішов до князя. Давай ж, каже, мені дванадцять смоли і дванадцять возів конопель. Обмотав з коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що може, у ній пудів з десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: А що, Кирило? Прийшов битися чи миритися? Де вже миритися, битися з тобою з іродом проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій, та вхопить зубами кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та й вхопить, то так жмут конопелі вирве, а він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить. Так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка вже й обмотав з коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод. Що роженеться, то він знає його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились-бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучше, як ковалі лиміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут дзвонить дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий. Сціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того то часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, кожум'яками. На цьому, діточки, і касці кінець. А ви вже лягайте спати, сонечко зайшло, зорі на небі запалали, нехай вам присняться найкращі солоденькі сни. А коли ви будете слухняні, наступного разу я вам розкажу ще одну казочку на добраніч, любі хлопчики і дівчатка.